Вітаю в ефірі «Тема на ЮА Чернігів» в студії Олександр Таран. Сьогодні Всесвітній день дитини та Міжнародний день педіатра. Що це за професія педіатр? Як сьогодні розвивається педіатрія? Та наскільки здоров'я дитини є захищеним у сучасному світі? Про це сьогодні в студії «Теми дня» ми будемо говорити з Любов'ю Никонець, педіатром, лікаркою-імунологом Чернігівської дитячої поліклініки номер 1. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Та Ганною Якубовою, головною лікаркою Чернігівської дитячої поліклініки номер 2. Вітаю вас Вітаю, в нашій студії. Доброго вечора. Ми працюємо наживо, тому ви можете поставити свої запитання за телефоном 678733, код Чернігова 0462. Також ви можете дивитися наш прямий ефір у мережі Facebook, на офіційній сторінці телеканалу ЮА Чернігів, на каналі YouTube та на офіційному сайті cn.suspilne.media. Будь ласка, залишайте свої коментарі та ставте питання. Тож, пані Любове, скажіть, будь ласка, коли вперше з'явилося поняття таке, як педіатрія? Педіатрія існує дуже-дуже багато тисячоріч, можна сказати, бо лікуванням дітей займалися ще за давні часи лікарі, і педіатрія завжди була дуже високооціненою спеціальністю, лікарською спеціальністю. Лікар-педіатр займається лікуванням дитини від народження до 18 років у нас у державі. І педіатрія – це дуже почесна спеціальність у нашій державі, бо ми виховуємо, ми навчаємо батьків виховувати правильно дитину до її 18-го річчя. Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, скільки людей, пацієнтів може обслуговувати один лікар-педіатр? Ну, по-перше, я хочу привітати колег-педіатрів з цим святом. І тих, які працюють в амбулаторіях, і тих, які стоять на сторожі охорони здоров'я в закладах і вдень, і вночі. Побажати їм саме міцного здоров'я, успіхів і оцінки, належної оцінки з боку нашої держави. По-перше, лікар-педіатр на сьогоднішній день згідно наших наказів існуючого законодавства, має право обслуговувати 900 дітей. Це я вважаю як керівник, будучи вже маючи певний досвід і напрацювання по реформі, яка у нас раніше було 800 дітей на дільницю. Зараз ця цифра збільшена, це дуже багато, це дуже величезне навантаження. І тому ми свої думки з приводу цього висловлюємо і міністерству, і очільникам міністерства, і в службу національну, тому що навантаження на лікаря-педіатра сьогодні дуже-дуже велике. Ви вже згадали про складнощі, які виникають. А що ще складного от у професії педіатра? Наша професія нелегка, бо ми ще працюємо з дитиною, яка не може сказати, які проблеми зі здоров'ям. І тільки спілкуємося, якщо це малеча, то ми спілкуємося з батьками. І тільки батьки нам розповідають, які скарги є на сьогоднішній день у дитини. Лікар-педіатр не тільки займається лікуванням хвороб, але ж ми і займаємося наглядом дитини до року. Ми займаємося здоровим образом життя дитини, ми профілактуємо серйозні інфекційні хвороби і неінфекційні хвороби у дитини. Наша робота дуже складна і нелегка в цьому плані, тому що і працювати з дорослими людьми, з батьками, спілкуватися з ними, пояснювати – це теж нелегко в теперішній час. А до якого віку лікар-педіатр лікує дітей, пану Ганно? Ну, по-перше, лікар-педіатр – це перш за все велика відповідальність. Це величезна відповідальність, тому що батько і мати доручають лікарю-педіатру найдорожче, що є в нього. А держава теж найдорожче, що є в державі. Це перше. По-друге, лікар-педіатр повинен бути, і він є, високим професіоналом. Тому що всі захворювання, які є у дітей, і всі стани патологічні, непатологічні, розвиток, сам в кожному віці там своя симптоматика. І навіть те, що є в дорослого норма, у дітей може бути патологія, може бути і навпаки. Тому лікар-педіатр
педіатр повинен бути, і він є на сьогоднішній день, як готували наших лікарів-педіатрів, дуже кваліфікованим лікарем. Це перше. На сьогоднішній день дитина в нашій державі, згідно нашого законодавства, це від 0 до 18 років. І так і зарубіжні країни таким чином це прийнята така загально, ну, можна сказати, світова тенденція, що від 0 до 18 років це вважається дитина. І все законодавство, все те, що стосується дитини, здійснюється лікарями-педіатрами до 18 років. Наша знімальна група поспілкувалася з лікаркою-педіатром Любов'ю Фіалковською, яка розповіла, як розвивається педіатрія. У всьому світі дуже так трепетно ставляться до болю у дітей, і тому майже дуже велику кількість хвороб зараз лікують або, як то в нас кажуть, сиропами, тобто антибіотиками в формі сиропу або таблеток. Або вже внутрішньовенним, якщо це важкий стан. Але, ну, щоб ви розуміли, що сиропом можна лікувати запалення легень. Це дуже незвично для нас, але це дуже ефективно, я в цьому, ну, в цьому впевнила сама. І це дуже позитивно відображається на психологічному стані дитини, які 10 днів не кололи 2 рази на день в попу антибіотики. Пані Любова, прокоментуйте, будь ласка, те, що почули. Лікування кожної людини, в тому числі дитини, базується на міжнародних світових протоколах лікування кожної хвороби. І в теперішній час ми користуємося цими протоколами в лікуванні кожної хвороби, нозології. І у дітей ми використовуємо різні ліки для лікування дитячого віку, в тому числі і ліки, які є у різних формах, лікарських формах. Це і таблетки, і суспензії, і сіропи в тому числі ми використовуємо. Ну і згідно результатів доказової медицини, кожен кваліфікований доктор в теперішній час користується тільки результатами доказової медицини. А доказова медицина дійсно каже, що ми можемо використовувати антибіотики для лікування бактеріальних інфекцій у різних формах, не тільки в ін'єкціонних, але і пероральних через рот. А які інновації у розвитку педіатрії можете назвати ви, пані Ганно? Те, про що йде мова, дійсно, підхід до дитини повинен і взагалі до лікування людини повинен бути індивідуальним. Існують стандарти, дійсно, існують стандарти, вони світові, вони є наші. Я б не сказала, що світовий досвід набагато кращий, ніж в нашій державі і взагалі був в Радянському Союзі. Педіатрія наша цінувалась за рубежом, і навіть Америка в програмі Обами була першим пунктом було розвиток педіатрії. У них педіатрія була не на такому високому рівні, як в Радянському Союзі. Все ж таки, на жаль, що змінюється? Ми втрачаємо той досвід, який був у педіатрів. Зараз підготовка трошки гірша, ніж була раніше. Але інновацій дуже багато. Дійсно, ми зараз не використовуємо так багато внутрівенних ін'єкцій, не використовуємо. Ми зараз працюємо на те, щоб не нашкодити дитині. Найменше. По-перше, ми перебороли цей госпіталізм, коли госпіталізували без мами дітей. Це був злочин, я вважаю. В ті часи були негативні явища. Навіть грудну дитину госпіталізували без мами. Зараз мама знаходиться разом з дитинкою в стаціонарі. Навіть дозволено бути у реанімації. Це теж нове, що зараз ми впроваджуємо і в лікарнях, і так далі. Те, що стосується, дійсно, індивідуальний підхід, лікарські засоби зовсім змінились, вони є, багато в сиропах ми заміняємо. Антибактеріальні препарати ми стараємось дуже так широко не використовувати, тому що розвивається резистентність, помінялись дуже
дуже лікарські форми. Тому дуже багато, багато ми заміняємо лікарських засобів на, ну, на більш ефективні, наприклад, і фізіотерапевтичні, хоч вони не в тренді, але вони дуже багато допомагають. А що таке резистентність? Поясніть, будь ласка. Резистентність – це мікроби привикають до ті інфекції, вони звикають до того виду антибіотиків, які ми сьогодні призначаємо, і вони не діють. Крім шкоди, вони не приносять користі дитині. І от буває, що лікують дитину, і не враховуючи цю ситуацію, або не широким спектром дії, цього антибіотика в 10 днів подавали, крім якихось ускладнень або несприятливих подій, нічого, мікроб цей не загинув. І приходиться міняти цей антибактеріальний препарат на інший. Ми вже почали говорити за інновації. Як ви підвищуєте свою кваліфікацію? Ну, кожен лікар зараз повинен сам піклуватися про свою кваліфікацію. У нас є система безперервного навчання. Це і очні навчання, і це заочні навчання, дистанційні навчання, коли лікарі відвідують конференції, науково-практичні конференції, підвищують свою кваліфікацію на курсах тематичного удосконалення. І ми маємо вже онлайн-платформи в Україні, наприклад, така як Axmedin. Кожен лікар реєструється, може зареєструватися і вивчати різні хвороби, відповідати на питання після лекційного матеріалу, отримувати бали, бонуси, які кажуть про те, що людина дійсно підвищує свою кваліфікацію і лікує, і навчається завжди. Є також міжнародні світові платформи, і ми можемо їх застосовувати у своїй практичній роботі. Є американські сайти медичні, такі як Medscape, є британські сайти, BMG, наприклад, фінські. І ми це все можемо використовувати, бо вони всі засновані на результатах доказової медицини. Медицина – це наука. Наука, і вона постійно розвивається, і тому лікар повинен постійно навчатися, щоб бути кваліфікованим і мати можливість допомагати своїм пацієнтам, як можна скоріше, безпечніше і ефективніше. Якщо говорити про ті моделі, які ви назвали, яка з них найкраща, найефективніша? Усі ці, всі, які мають світові стандарти, і ми їх використовуємо. Нам Міністерство охорони здоров'я дозволило використовуватися цими світовими протоколами і сайтами. І кожна людина зараз, кожен лікар повинен отримати кількість балів за рік навчання, і тільки тоді він може отримати ліцензію і дозвіл на практичну роботу. Пані Ганно, ви користуєтесь? Кожен лікар, кожні 5 років він атестується. Є атестаційна комісія згідно наших наказів, він атестується. Він пише портфоліо, то, які він семінари відвідав, які конференції, які теми він сам пройшов і про які там екзамен здавав. Крім того, у нас є інститут післядипломної освіти, де теж проводяться і тематичні удосконалення, де є курси спеціалізації по різним спеціальностям. І зараз вибірково вже лікар, який, ну, які питання йому недоступно або він мало знає, він онлайн навчається. Так що ми всі це користуємося, всі лікарі цим користуються. Я думаю, що це позитивно зараз в нашій практиці. Чи спілкуєтесь ви з лікарями з інших країн? На конференціях, так. Да. З яких тем? Я лікар-імунолог, я завжди 2 рази на рік відвідую наші науково-практичні конференції. Вони завжди з міжнародною участю приїжджають до нас лікарі, професори з різних країн світу, з Великобританії, Сполучених Штатів Америки, з Італії, з Іспанії і з Східної Європи. І вони нам доповідають про свій досвід роботи, приводять клінічні випадки –
різних хвороб, як вони їх ведуть, лікують, які результати отримують. Це дуже-дуже практично і це дуже якісно для нашої кваліфікації і для того, щоб ми оці всі результати могли у своїй практичній роботі використовувати. А чим відрізняється лікування дітей за кордоном і в Україні? Да нічим. Майже нічим. Лікарі за кордоном лікують дітей тільки по протоколах, світових протоколах. Бо там вже зібрані усі результати, які кажуть про те, що ці ліки, ці дослідження дійсно допомагають у діагностиці хвороби і дійсно допомагають в лікуванні людини. І ми лікуємо також, як лікарі з Сполучених Штатів Америки, з Британії, Франції. Ми зараз вже на одному рівні. Це дуже добрий результат в Україні на сьогоднішній також день. Також нагадую, що сьогодні Всесвітній день дитини. Отже, пропоную поговорити про здоров'я дитини та його захист. Наскільки здоров'я дитини на сьогоднішній день є захищений в усьому світі? Угу. От, пані Ганно, питання до вас. На жаль, хотіла в усьому світі не захищена теж. І в нашій державі, ми ж держава мало забезпечена, будемо казати. У нас дуже такий потенціал недостатній для того, щоб захистити повністю дитини, особливо стан її здоров'я. Що хотілося б відмітити, ви розумієте, дуже багато у нас зараз показують і африканські держави, і так далі. Ми, на жаль, по деяким параметрам рівняємось, хоч це негативний досвід. І взагалі Україна... Завдяки цій реформі, от навіть на прикладі тої реформи, яку зараз ми маємо, педіатрія ж там, крім того, що названа ця спеціальність, що вона існує, що лікар повинен набрати 900 дітей, більш там про дитину, наприклад, які обстеження гарантовані дитині, крім аналізу загального сечі і аналізу загального крові, там більш нема ніяких. Ну, там гепатити, це не настільки Б і С, не настільки актуальне для дітей. Нам би хотілося, щоб ми кальцій дивились, щоб ми білірубін, щоб ми анемію могли діагнозувати. Але оце в гарантованих послугах, на жаль, це не відмічено. Педіатрія в цьому плані, вони діти страждають наші. Тому що ми на сьогоднішній день навіть яйця гельмінтів ми не можемо без подивитись. Нема гарантованої держави цих послуг. Хотілося б, щоб держава звернула на це увагу. Це таки захистить дітей, не стільки багато у нас цих дітей. Зрозуміло, пані Ганно. Щоб вони були більш захищені. Пані Любов, які питання щодо здоров'я дітей зараз найбільше турбують батьків ваших пацієнтів? Ну, сьогодні, на сьогоднішній день діти хворіють найбільше на респіраторні вірусні інфекції, бо зараз же сезон респіраторних захворювань і предсезон грипу. І тому люди приходять з проблемами захворювань дихальної системи. І це зараз майже більша кількість. І приходять на профілактичне щеплення. Я хочу нагадати усім батькам, що вакцинація – це найкращий засіб захистити дитину від хвороби. Вакцинація дійсно безпечна, ефективна в теперішній час. Всі вакцини у нас дуже якісні, ми всі вакцини маємо у достатній кількості. Усі вакцини закуплені дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ і мають усі гарантії безпеки, усі сертифікати. І я закликаю батьків звертатися до своїх педіатрів і щепити дітей проти важких хвороб. Вони називаються вакцин-керовані, бо якщо людина щеплена, вона захищена від хвороби, якщо вона ні, то вона залишається в групі ризику. Пані Любов, від яких хвороб потрібно вакцинувати дітей? У нас є 10 хвороб, згідно нашого календаря, щеплень в Україні, які є обов'язковими. Назвіть їх, будь ласка. Це туберкульоз, кашлюк, дифтерія, правець, поліоміеліт, кір, епідемічний паротит, краснуха, вірусний гепатит Б і гемофільна інфекція тип Б. Які з них найбільш небезпечні?
Усі вони небезпечні. Але ж ви знаєте, ми зараз живемо у час, коли у нас є підвищена захворюваність, навіть багато спалахів на кір. У нас тисячі людей в Україні, і дорослих, і дітей, і перебільшує більшість дітей дитячого віку захворіли на кір, і є навіть випадки смерті, смертельні випадки серед нещеплених чи щеплених з порушенням календаря. У нас зараз неблагополучна ситуація епідемічна по дифтерії. Вже є випадки дифтерії у різних областях нашої держави. Кашлюк є, зустрічається у нас правець. Це хвороби, які не повинні бути у людей. Бо наша Конституція, закон України каже нам про те, що кожна людина і дитина повинні бути здорові від вакцин керованих хвороб. Що хочу нагадати, що Всесвітня організація охорони здоров'я має такі... Давайте коротенько, що кожна дитина повинна бути здорова, вакцинована, дихати чистим повітрям, мати можливість жити в безпечній країні, мати можливість гратися. Оце такі основні тезіси Всесвітньої організації охорони здоров'я для дітей в теперішній час. Про що ще мають пам'ятати батьки, нам розповіла лікарка-педіатр. Дуже кардинально змінився підхід, я би сказала, за останні 10, а можливо навіть за останні 5 років. Дуже багато змін. Якщо з них виділити основні, так, то це тиждень тому був тиждень всесвітній раціонального використання антибіотиків. І я би хотіла ще раз наголосити те, що оскільки ми не маємо страхової і рецептурної медицини, то прохання до батьків не давати антибіотиків. Тому що в Україні дуже висока резистентність, і ми маємо проблему, що скоро ми не зможемо дітей лікувати від тяжких хвороб, бо просто буде нічим, тому що вони не чутливі до тих антибіотиків, які ми маємо у себе ресурсом. Ганна Васильовна, прокоментуйте, будь ласка, щодо антибіотиків. Ну, це те, що я казала вам. Дійсно, антибіотикорезистентність зараз дуже, це така проблема, це світова проблема, це не тільки проблема України. Тому що безконтрольно батьки, захворіла дитина, вони самі йдуть в аптеку, вони є в вільному доступу. На сьогоднішній день я вважаю, що це злочин. Треба робити так, щоб їх не було в вільному доступу, щоб це було, як інші держави захистили все-таки цю проблему, щоб лікар виписував, не тільки педіатр, а всі лікарі. Якщо необхідний антибіотик, то зважено підходив до цього питання, призначав ті антибіотики, які діють на цей мікроб, короткими курсами, які дійсно зможуть побороти цю інфекцію. Ну і, звичайно, тільки за рецептом. Тільки за рецептом. Якщо будуть отак широко використовуватися без рецепта антибактеріальні препарати, то перспектива дуже серйозна. І не тільки у дітей. Перспектива взагалі серйозна. Зрозуміло, пані Ганно. У нас є ще один коментар щодо інновацій у лікуванні дітей. Глобально для мене дуже важливе – це таке нове в лікуванні атопічних дерматитів. Раніше це все називалося алергія і діатез, якщо ви пам'ятаєте, червоні щічки. Кардинально змінилось ставлення, це не рахується алергією. Нарешті вчені довели, що це є хронічне захворювання шкіри. І підхід змінився дуже кардинально. Мінімізувалась кількість препаратів, яким це все полегшилось і використовувалось. І дітям зараз допомога надається набагато швидше і ефективніше. Індивідуальний підход до лікування захворювань шкіри. Різні є прояви, але ж алергічна патологія, вона дебютує у дітей, може дебютувати з першого року життя. І якщо мати звертається з дитиною з проблемною шкірою, вже лікар вирішує індивідуально, яка проблема, чи то алергічна хвороба шкіри, чи то інфекційна хвороба, чи подразнення. І призначаються ліки, які зволожують шкіру, це по-перше, зволожують і профілактують інфікування шкіри.
Ну, це дійсно так. Ну, по-перше, а як педіатри ставляться до народної медицини? Давайте про це поговоримо. По-перше, алергія – це ж не тільки шкіра. Шкіра – це дерматит. Та, в деяких випадках вона зв'язана з шкірою, а в деяких випадках це і риніти, це і шлунково-кишкові захворювання. Це різні можуть бути алергічні захворювання. В іншій програмі. І бронхіти, як... і астма, пані і так Ганна, далі. Давайте повернемось до цієї теми. Як педіатри ставляться до народної медицини? Ні, народну медицину ми не можемо ніяк рекомендувати, бо ми працюємо на результатах доказової медицини, науки медицини. А наука медицина прописує, чим лікувати людину з конкретною хворобою. Отже, народна медицина – це завжди погано? Не завжди добре і не завжди погано. Вона не завжди доказова. Да, вона не завжди доказова. Ми не маємо права взагалі призначати якісь там припарки, примочки, які раніше може використовувались. Це нераціонально, це може нашкодити дитині. Що таке народна медицина? Ну це, мабуть, трави, якісь настойки на травах, але ж можна і отруїти дитину настойками трав, розумієте? Пані Ганно, чи були у вас випадки, коли батьки з дітьми зверталися після лікування народною медициною до вас? Ну, звичайно, вони бувають такі випадки, дуже часто бувають, і опіки бувають, навіть після гарчичників, бувають там якісь примочки роблять, скіпідарні якісь там, ще щось видумують. Батьки ж багато чого придумують. Отруєння може бути. Бувають і алергічні реакції, особливо на трави різні. Це не виключено, але ж важко сказати, яка там трава, де вона збиралась, яким чином. Це ж все треба досліджувати. Так, народна медицина, вона теж повинна бути доказовою. На жаль, у нашій державі нема доказової бази на жоден лікарський препарат. Чому ми не працюємо в цьому плані? Це наука повинна працювати. Доказуйте. Якщо є методи, наприклад, фізіотерапії, я вже сказала, якісь там, вони дійсно допомагають дитині, але ж треба доказова база для цього. Пані Ганно, наш ефір добігає кінця. Дякую за участь у програмі. Такою була сьогодні тема дня. Дякую за увагу.